Кравчук, екс-заступник міністра охорони здоров'я 19-20 років з нами на зв'язку. І паралельно Ольга Кобевко, лікарка-інфекціоністка Чернівецької обласної лікарні. Панове, ми вас доєднуємо також до нашої розмови. Дякуємо, що ви разом з нами. Пані Олю, до вас перше запитання. Я знаю, що ви поспішаєте, нам треба скоро вас відпустити. Зокрема, хочеться знати, про що зараз говорять медики, наскільки вони активно готові щеплюватися цією вакциною, і що будемо робити з тими надлишками, які залишаються після вакцинування. Як насправді воно відбувається на місцях сьогодні? Ну, я вже щепилася. І там такий гарний чоловік статний з сивим волоссям розказує, наскільки це погано і тому подібне. То я молода дівчина, яка була волонтером АТО, працювала на фронті в госпіталях і зараз працює на передовій червоної зони. Ризикнула таки ж своїм життям і здоров'ям заради того, щоб українці побачили, чи зможуть вони вакцинуватися цією вакциною надподалі чи ні. Зараз у мене все добре, я вакцинована рівно тиждень тому, жодних проявів абсолютно немає, була незначна температура. Я розумію, що це за крок, я йшла на нього свідомо. І дуже шкода, що дуже багато таких речей, які говорять зараз і у вас в студії, розганяються далі по Україні. Чому? Перше. Завод, який випускає цю вакцину, до речі, ні жодна поважаюча себе фірма, наприклад, як Оксфорд, AstraZeneca, вони собі не дозволять, щоб їхнім ім'ям прикривалися і випускали якусь іншу річ. І якщо це говориться за ліцензію, і вона підтверджена саме AstraZeneca, то вона і буде такою, як підтверджує AstraZeneca, тому що вони втрачають свій авторитет. Це логічно, це нормально. Друге, цей завод, який випускав для нас вакцину, саме індійську, тут треба говорити перше, чому ми на такому рівні низькому, економічному, що нас віднесли до тих країн, які отримують вакцину саме, ну, як називається, ніби для третього світу. Але вона не є, я вивчала і всі, тому що має другу світу інженера-біотехнолога, і вивчала абсолютно усі вакцини по структурі і по дії на більш молекулярному на рівні, правда, без апаратури. Але і для себе я би вибрала саме векторну вакцину такої типу, як AstraZeneca або Covishield. Пані Олю, чи наслідують ваш приклад ваші колеги? От якщо коротко... випускається ця вакцина... Вибачте, я закінчу. З цього заводу, якого випускається ця вакцина, більшість наших дітей отримують інші вакцинації. Тому я не думаю, що щось страшне станеться зі мною, але я ризикнула таки своїм життям і здоров'ям, не проживши ще навіть свого життя, більше навіть, ніж той пан, який має таку гарну сейфу. Ну, і президент і міністр ризикнули також. Я повинен вам сказати, 14-15 рік я проїхав весь периметр АТО. За проханням Петра Олексійовича Порошенка я забезпечив етапи евакуації. Це перше. Друге. Саме я зробив так, що 15 мільйонів доз амнопону замість трамадолу, який не знеболював і не профілактував шок, зробив я. Через те, давайте будемо, так мовити, щирі. Ви ще тоді там не були. Це по-перше. По-друге. Якщо... Ні, чекайте. Це дуже важливо. Цю баришню... Давайте тільки почекайте. Сьогодні друге. У мене до неї одне запитання. Якщо немає доказової бази про якість, повторюю, української партії, яку закупила Україна, не Британія, не Канада, української партії, що вона закупила. Отже, якщо президент, роздягнувшись, дав свою праву руку, плече вколоти цю вакцину і сказав, я себе почуваю добре. Це означає, що це хороша вакцина? А якщо б він помер, це б означало, що це погана вакцина? Отже, тоді, коли суб'єктивізується, якість вакцини на... Я стартове слово у неї, я ризикнула. Не можна ризикувати. Тоді, коли є відкрита інформація, що це дійсно давайте є подібність 100% інформації, згідно наказу пані міністра, Олю. Немає. Ця інформація дякую. Закрита. Почули. Пані Олю, прошу, слово вам. Я навіть не маю, що сказати. Так, я дійсно... Я би не хотіла, щоб ми зараз вводили ці перепалки. Це зараз... База. Почуйте нас, будь ласка. Людям зараз важливо зрозуміти, як лікарі оцінюють сьогодні. Треба, пан Валерію, ну дозвольте сказати. Давайте пані почнемо. Олю, хочеться зрозуміти, як лікарі сьогодні оцінюють взагалі процес проведення щеплень і... Вкрай негативно. Сказав пан Валерій Васюк, що говорить на Чернівеччині? У вас дуже багато хворих сьогодні. І яка насправді ситуація от, і настрої в лікарів?
Ну, у нас трошки погана була логістика на початку вакцинації минулого тижня. З четверга ми отримали перші вакцини. Дуже погана логістика саме куратором вакцинації в області. Дуже. Тому що вона не зацікавлена в цьому, ніякої інформаційної роботи не ведеться абсолютно. Окрім того, в перший же день у нас було утилізовано 6 доз вакцин. Це ми перші в Україні, коли така велика кількість дозувань, доз була викинута. Крім того, мене вакцинували вже на наступний день. Тобто таких людей, як я, які хотіли вакцинуватися, чомусь не вакцинували в той день, а викинули і утилізували ті дози вакцини. Окрім того, немає абсолютно ніякої роботи пропагандистської, або навіть після вакцинальної за нами ніхто не слідкує. Ми самі створили собі групу в інтернеті, в вайбері, самі пишемо свої ознаки, там у кого які прояви проявляються, один одному допомагаємо, підтримуємо морально. Ну, це дуже такі от речі, які не повинні бути. І на сьогоднішній день дуже багато є не медиків, які готові вакцинуватися. Капелани, волонтери, актори, митці, вони... Декотрі з них мені пояснюють це все тим, що вони, не будучи не медиками, не могли вступити в боротьбу з коронавірусом. І вони готові стати тим ланцюг створення колективного імунітету і вакцинуватися для того, щоб допомогти нам побороти коронавірус. Пані Олю, такі почули вас, і вас відпускаємо. Дякую вам. Я вибачаю. Василь, вас лікарка-інфекціоністка Чернівецької обласної.